Яким чином взагалі ця людина могла потрапити до України, відверто проросійська людина і відверто, яка підтримує, по суті, анексію Криму, і яка озвучує ось такі от тези, що треба ще забрати Прикрим'я, а це мається на увазі, звісно, Херсонська область. Ну, я би не чіплявся в даному разі до цих конкретних реплік. Зрозуміло, що мається на увазі в даному конкретному разі умовний спосіб, але це ніяк не обілює того персонажа, яким ми щойно милувалися. Я давно за ним стежу. Відколи він приїздив, здається, на самісінькому початку 2014-го, коли запускалося громадське телебачення, він приїхав і навчав, значить, наших журналістів, як треба займатися своєю професією. Виглядало це трішечки кумедно і, за великим рахунком, огидно, тому що він поводився, як я у себе в блозі написав, як русський цар з євреєм. Тобто такий павлин, такий павич, такий, ну что вы говорите? Звісно, що проблема не в цьому конкретно, а в тому, що Олексій Олексійович приїхав сюди з конкретною метою. Понюхати, що там, чим там пахне в новому офісі нового президента, і, можливо, переказати якісь меседжі від тих, хто його курує. Тому що, якщо стежити, я без особливого задоволення це роблю, але я намагаюся стежити не взагалі за тим, що робиться в Росії, боронь Боже. Але, ну, уже не цікаво, уже зовсім не цікаво. Але те, що робиться в Росії, що може мати наслідки для України, і оце от якраз я, в принципі, не пропускаю, принаймні в роздруківці його програм. Він так само павич, тільки на іншому рівні. І він весь час натякає на те, що у нього є там якісь джерела в адміністрації президента Росії, і що його там хтось навантажив якоюсь місією. І тут він проколовся, він сказав, що він виступав листоношею. Ну, тобто не міг промовчати, хоча міг, в принципі, спокійно, але от душа не дозволила. І зрозуміло, що отакий от, як свого часу там Сталін намагався спілкуватися з Гітлером через болгарського посла в Москві, от приблизно от в такій ролі і виступає Олексій Олексійович Венедіктов, а його особисті переконання – це, ну, перепрошую, ну, пофіг, ну, абсолютно пофіг. Він є носієм певної. Знову ж таки, цей павич, це сьогодні вийшло на сайті «Эхо Москви», як це, миші кусались, плакали, плівались, но їли кактус. От я сьогодні знову зайшов на «Эхо Москви», і там Олексій Олексійович розказує, як він зустрівся посеред Арбату в центрі Москви з Дмитрієм Пісковим. Бачили цю світлину, так. Бачили, да? Так? Ну, тобто, хто тебе... Ти ж міг спокійно сісти в кав'ярні, де тебе ніхто не побачить. Більше того, забезпечити, ну, абсолютний вакуум навколо, там, на 100 метрів в радіусі. Ні, треба було на людях, для того, щоб дати зрозуміти, що він близький до цієї влади. Ну, тобто, огидно і смішно. Що більше, я не знаю. Про яку ж тоді інформаційну війну, бодай супротив, можна зараз говорити, якщо ось такі люди вільно розгулюють по нашій території? Відверті люди, які не соромляться публічно заяв. Я не бачу особливої різниці між Веніком, як його дражнять в Москві, і частиною наших інформаційних ресурсів, які фактично, ну,
за браком доказів просто аналітичним способом можна визначити, що їм нема де взяти гроші, крім з перебріка. Ну, ми знаємо, про які ЗМІ йдеться. Це 3 загальнонаціональних телеканали, може навіть 4, ну, частково. Плюс інтернет-видання, ну, скажімо, ну, «Страна.ua», ну, це к бабки не ходи. Ну, звідки такий ресурс? Ну, звідки? Ну, нема в Україні, на медіа нема таких грошей. Да, є у олігархів. Ну, не вірю. Ну, що от наші олігархи сьогодні, я знаю, що після початку війни і серйозної кризи олігархи почали рахувати гроші. Так що отак от просто, ну, і вони, знаєте, вони ходять, вони не ховають обличчя, вони абсолютно спокійно почуваються, і вони нічого не соромляться. Так що, будучи, між іншим, той хоча б громадянин нам ворожої країни. І це, ну, да, якби він думав, що його тут, як їхні нашого Сенченка взяли, якби він це думав, то фіг би він сюди поїхав. Значить, він знає, що йому нічого не загрожує. Якщо тут нічого не загрожує, якщо тут спокійно пан Гужва до останнього часу почувався, доки до нього там, ну, в чергове, причому там були так само питання, откуда гроші, Зін? Откуда деньги? І він так само казав, що от наступ на свободу слова. Так що, ну, демократія, я вам скажу, за великим рахунком, якщо вона не переступає певну межу здорового глузду, демократія – це, в принципі, ну, не дуже зручна система. Завжди треба рахуватися з якимись обмеженнями. А під час війни це інколи доходить до абсурду. Але я би все ж таки волів би залишатися в нашій недосконалій демократії, ніж в режимі на кшталт московського.